Далі поговоримо про останні цікаві заяви світових лідерів, зокрема ті, що лунають із Франції. Франція створює новий альянс, йдеться про союз країн, які потенційно готові відправити західні війська в Україну. Про це, зокрема, повідомляє видання «Політико». За інформацією видання, таким рішенням Париж поглиблює суперечності із Берліном. Нагадаю, що очільник французького міністерства закордонних справ Стефан Сежурне перебував у Литві в п'ятницю, зустрічав там зі своїми балтійськими та українськими колегами. Він, зокрема, заявив, що готовий підтримати ідеї відправки військ. І зазначив, що саме іноземні війська можуть, зрештою, допомогти Україні в таких сферах, як, наприклад, розмінування. Далі цитата. Не Росія має вказувати нам, як ми повинні допомагати Україні в найближчі місяці чи роки. Не Росія має організовувати те, як ми розгортаємо наші дії або встановлювати червоні лінії. Ми повинні вирішувати це між собою. Стефан Сежурне, міністр закордонних справ Франції. Тим часом Велика Британія виступила проти відправки своїх військ до України. Йдеться навіть про навчання. Про це заявив очільник британського МЗС Девід Кемерон. Навіть тренувальні місії краще проводити за межами України. У Великій Британії ми підготували 60 тисяч українських солдатів. Ми повинні уникати створення очевидних цілей для Путіна. Девід Кемерон, міністр закордонних справ Великої Британії. Обговоримо ці заяви, зокрема, і з нашим наступним гостем. Це Євген Дикий, військовий аналітик. Пане Євгене, доброї вам ночі. Доброї ночі, вітаємо. Доброї ночі, слава Україні. Героям слава. Багато зараз, правда, говорять про таку войовничість, якщо хочете, президента Франції Еммануеля Макрона. І, знаєте, особливо от західні лідери закидають йому, що він там свариться з усіма, іде всупереч якійсь загальноєвропейській повісті. А чи так це насправді, пане Євгене? Чи відчуваєте ви, що Макрон собі робить те, що мусить робити? На мою думку, це зовсім не так. Справа в тому, що немає і ніколи не було якоїсь єдиної європейської повістки в тому, наскільки треба нам допомагати і як саме. Насправді, єдиним дійсно абсолютно одностайним консенсусним рішенням всіх західних демократій, і то насправді за винятком Угорщини. От її взагалі просто зараз виносимо за дужки, але між іншим вона ж лишається членом і ЄС, і НАТО. Але по факту вона взагалі на іншій стороні, вона по факту союзниця Росії. Але що стосується всіх решти країн, от власне західних демократій, то єдиним консенсусом було не дати Путіну перемогти. Вже як тільки починалось питання, а чи треба, власне, перемогти Росію, чи треба дати нам саме розгромити Росію, вже тут ніякої одностайності не було, а були діаметрально протилежні оцінки. Починаючи, на одному кінці були країни Балтії, Польща та Британія, які казали, що так, Росію треба саме перемогти жорстко, показово, от що називається, щоб неповадно було. А на іншому кінці були, на жаль, Сполучені Штати дуже тривалий час, ну і якраз Франція з Німеччиною, які якраз казали, що головне Путіна стримати, але ж не дай Боже не заганяти в кут там і так далі. Взагалі той самий Макрон 2 роки тому починав як ледь не голуб миру, і якщо пригадуєте, навіть збирався сам летіти до Москви домовлятися з Путіним. Ну інша річ, що виявилося, що Росія взагалі не збиралась ні з ким домовлятися. Ну, а тепер ми бачимо зовсім іншого Макрона. От він за 2 роки дуже багато що зрозумів. І тепер ми бачимо саме сильного лідера нової Європи, але цієї нової Європи, яку ще треба сформувати. От яка зараз на наших очах народжується. І тут, знаєте, як часто буває в історії, що не було б нічого хорошого без поганого. Якби не той виклик взагалі всій світовій безпеці, який слідом за Путіним кинув Дональд Трамп, швидше за все ми б не побачили ні такого Макрона, ні такої Франції, ні такої Європи. Але я думаю, що не буде перебільшенням сказати, що Трамп розбудив європейців. От Трамп поставив їх перед фактом, що дуже скоро американської безпекової парасольки, отої безпекової парасольки, яка існувала як абсолютна дальність, незаперечна, от без жодних сумнівів, з 1945 року починаючи. От весь цей Євросоюз, який ми знаємо, яким ми так захоплюємось і до якого хочемо доєднатись, він повністю виріс саме під безпековою парасолькою Сполучених Штатів. І європейці, якщо в роки холодної війни хоча б щось до цього додавали,
то останні 30 років європейці взагалі фактично, от в чому, на жаль, Трамп правий, що європейці навіть не платили за свою безпеку. Вони навіть мінімальний, скажімо, розмір бюджетів, встановлений для країн НАТО, взагалі-то жодна європейська країна не виконувала. І тепер європейці прокинулись. Дональд Трамп в їхню теплу ванну, де вони просиділи щонайменше останні три десятиліття, Дональд Трамп туди вилив таке величезне відро холодної крижаної води. Стало зрозуміло, що американську парасольку буквально завтра можуть прибрати. От її просто не буде. І Європа по-справжньому перелякалась. І, здається, в ній вже знайшовся лідер, який хоче цей переляк перетворити навпаки на стимул до активної дії і фактично на те, щоб Європа стала не просто, скажімо, таким простором дуже зручного, дуже комфортного життя, яким вона є наразі. А щоб цей простір зручного, комфортного життя ще й став дійсно потужним геополітичним гравцем, захисником, власне, свободи і світового порядку. Фактично, за великим рахунком, Макрон хоче, щоб Європейський Союз перебрав на себе ту роль саме світового лідера демократії, від якої, на жаль, добровільно відмовляється трампійська Америка. От і його, власне, оті заяви про відправку військ до нас, це саме в першу чергу слід розглядати от в цьому ключі. Ну і, зокрема, дійсно, в ключі певної, скажімо, боротьби, але боротьби в нормальному абсолютно сенсі, між ним та Шольцем про те, хто ж буде лідером оцієї нової, набагато більш консолідованої, набагато більш активної Європи. І що для нас приємно, що вони певною мірою змагаються за те, хто виявиться більш рішучим прихильником України і хто нам більше допоможе. Шольц дуже обережний в питаннях зброї. Ми от всі спостерігаємо зараз за цією історією з Таурусами, і при тому ця історія з Таурусами не може в нас не викликати дежавю. Пригадуєте, як його буквально весь світ дотискав дати нам перші леопарди? Яка це була ціла епопея з цими леопардами і з нерішучим Шольцем? Але водночас з тим, тобто він досі дуже в цьому плані супер обережний, він боїться якихось ще ескалацій, от проводить якісь червоні лінії, тобто його в цьому плані не полікувало за два роки, як полікувало Макрон. Але поруч з тим, взагалі-то бюджет німецької військової допомоги, яка хай не включає Тауруси, але ми ж воюємо, м'яко кажучи, не тільки Тауруси. Так от, загальний бюджет німецької військової допомоги на 2024 рік – це 8 мільярдів євро. Це для України мається на увазі, от тільки для нас. 8 мільярдів євро прямої військової допомоги нам. Франція дає 1,5 мільярди. І на цьому фоні Макрон вирішив, скажімо, виступити в іншому амплуа, що по фінансах він до Німеччини, м'яко кажучи, не дотягує по обсягах допомоги, зате вирішив політично виявитись набагато більш рішучим і подивився, окей, ми не дамо аж стільки зброї, але зате, по-перше, ми дамо зброю дальньої дії, і вони дійсно дають нам скальпи. От, а по-друге, ми ще й розглянемо питання, може насправді нам ще й війська туди відправити. І сам факт, що він це озвучив, це для нас насправді дуже добре. Якщо в нас є час, ми зараз розберемо, чи нам насправді ці війська треба. Я пане Євгене, якраз випереджаю трохи, спрямую вас. Дивіться, сьогодні прочитав там одну думку, там політична, значить, еліта Франції коментує ці заяви, і така струнка є одна річ, вони кажуть, ай, там Еммануель Макрон може говорити все, що завгодно, ми ще почуємо громадську думку. А я собі думаю, така в чому проблема? Є Збройні Сили Франції. Для того, щоб їх кудись відправити, хіба потрібна громадська думка? Ми говоримо, розумієте, от в чому одна з наших проблем? Всі наші союзники – це демократичні країни. А в демократичних країнах взагалі-то вважається, що це спільна справа, куди їдуть вмирати їхні громадяни. А давайте будемо чесними. Відправка військ в Україну означає, що назад підуть цинкові труни. Не важить скільки їх піде. Але я собі уявляю, навіть якщо одна цинкова труна приходить в Париж. Я собі уявляю, насправді, яку реакцію це викличе. Тут є певний консенсус в західних країнах з приводу добровольців. Це інша історія. Добровольці – це люди, які самі до нас поїхали, це їхній особистий вибір, їхня країна не посилала. Тому до цього ставлення нормальне. Військовослужбовці – це інша історія. Військовослужбовець не вибирає, куди йому їхати. Якщо йому країна наказала, він їде і виконує наказ.
І отут вже, ну да, в демократичних країнах треба саме переконати суспільство, що дійсно, ну взагалі для чого армія? Для того, щоб забезпечувати безпеку своєї країни. От треба переконати суспільство, що для забезпечення безпеки, наприклад, Франції, французи мають помирати не в себе вдома, а десь там в далекій Україні. І це абсолютно непроста задача. Я не думаю, насправді, що вона Макрону посильна, принаймні зараз. Чесно кажучи, якщо б ми говорили саме про їхні звичайні війська, ну от умовно кажучи, піхоту, артилерію, чесно кажучи, все крім авіації, то я взагалі б сказав, що насправді нам буде набагато більше потенційних політичних проблем, коли цинкові труни підуть в європейські країни, аніж реальної користі від європейських армій. От чесно, не треба вони нам тут. Не дарма наша країна не зверталась по пряму військову допомогу, ми звертаємося про те, що дайте нам залізо, воювати ми можемо самі. Дайте нам чим воювати. І це абсолютно правильна наша позиція, але не менш правильно те, що Макрон взагалі таке питання ставить. От ми так говорили в контексті європейської політики, але є ж взагалі-то ще й Росія. Так от, Макрон, здається, перший західний лідер, хто почав грати з Путіним в ту гру, в яку раніше той грав сам. Це гра, власне, на постійне підвищення ставок і постійне залякування. Путін весь час залякує, що ще трошки допомагайте Україні, і це буде червона лінія, і це буде прямий конфлікт НАТО з Росією, а там вже і ядерна війна. І, на жаль, цей шантаж спрацьовує. Він дуже стримує масштаби допомоги нам. А тут раптом Макрон приймає цю гру. Не забуваємо, що Франція – це одна з ядерних країн. Це в даному разі дуже важливо. Mm-hmm. Макрон раптом приймає цю гру і каже, окей, ми не тільки будемо далі допомагати Україні, але ми готові навіть свої війська там розгорнути. І що? Так, так, це буде прямий конфлікт з Росією. І що? Так хто його має боятися? Ми чи самі росіяни? І оце насправді викликало буквально істерику на російських болотах, тому що насправді-то Росія дуже боїться прямого конфлікту з НАТО. Вона його насправді дуже боїться, бо знає, чим це закінчиться. Єдиний подібний прецедент в них був у 20-му році, коли в Сирії вагнерівці зіткнулись з американцями. Ну і результат був більш ніж показовий. 200 вбитих вагнерівців, жодного вбитого американця. Це технологічна різниця західних армій і російської. Так от, власне, Росія весь час блефувала, Росія весь час залякувала Захід прямим конфліктом, і Захід вівся. А тут раптом Макрон не повівся і навпаки. Сказав, окей, так, це прямий конфлікт, і ми до нього готові. І от тепер насправді в Росії саме істерика. Тому в сенсі політичної боротьби Макрон зробив просто геніальний хід. І, до речі, до нього вже доєднуються. Він вже не сам. Як мінімум, балтійські країни вже точно заявили, що в разі чого вони братимуть участь в такій місії. Тому політично це взагалі просто, ну, мабуть, найкраще, що поки відбулося от впродовж 24-го року в міжнародній політиці. Це те, що зробив Макрон. Це найкраще взагалі для нас, що могло бути. Ну і тим більше це взагалі міняє, це міняє насправді весь розклад. Тому що 2 роки тому, і рік тому, і півроку тому така можливість взагалі не розглядалась. Тобто не то не розглядав, а що буде, якщо... Бо всі знали, що цього точно ніколи не буде. А тут раптом з'являється Макрон і каже, що в принципі це можливо. І далі вже треба розглядати, які плюси, які мінуси, що зміниться, якщо тут розгорнути західні війська. В принципі, це стало одною із можливостей. До цього це взагалі виключалось, ну от буквально, як знаєте, ну, як щось у суперечі, знаєте, законам природи. А виявляється, ні, нічого неможливого в цьому нема. Пане Євгене, звернемо увагу на те, що зараз на Київщині оголошена повітряна тривога. Просимо тих, хто нас чує або бачить, бути пильними, йти в укриття і залишатися там до відбою повітряної тривоги. Но продовжуючи цю тему, пане Євгене, от ви дуже влучно сказали про те, що поки що це слова і, можливо, деколи і дуже популістські висловлювання багатьох лідерів європейських країн, але важливо, що поки що це ж, власне, не підкріплено нічим, тому що обіцянки військових країн-членів НАТО направити війська в країну, яка веде війну так з Росією, так з терористом всього світу, але з країною, яка фактично може напасти на країни-члени НАТО, але ми не є членами ЄС, ми не є членами НАТО, і це, ну, будемо відверті, поки що не прописано і не підкріплено, навіть маючи безпекові угоди. Скільки це часу може зайняти?
Саме так, і це, до речі, до попереднього питання, чому треба переконувати французьку громадськість. Саме, бо ми не член ні ЄС, ні НАТО, тобто зобов'язань стосовно нас ні Франція, ні жодна інша західна країна немає. Треба кожного разу пояснювати, чому без зобов'язань насправді все одно варто нам допомогти. І це дійсно потребує нам пояснень. Але давай так, те, що прямо зараз до нас ніхто не поїде, ну мені, якщо чесно, очевидно. Мені здається, що тут набагато більш важлива сама розмова про це, аніж потенційне розгортання тут військ. Тобто політично зроблений дуже потужний хід, і він вже нам цим допомагає. А от чи реально потрібні нам тут західні війська, якщо чесно, я маю великі сумніви. От якби йшлося про відправку сюди бойової авіації, оце так. Це те, що могло б нам ну дуже сильно допомогти, і навіть те, що називається стати геймченджером, тобто реально змінити правила гри в цій війні. Це якби до нас дійсно прилетіла авіація якоїсь із потужних саме натівських країн. Франція, до речі, є такою країною, у них авіація дуже, скажімо так, нерядова. От. Але це те, мабуть, єдине, де не можна сказати, що краще не посилайте нам людей, а краще дайте нам залізо. От по всьому іншому, крім авіації, я б чітко сказав, от нам більше буде проблем від їхніх солдатів та офіцерів тут, аніж реальної користі. Хай краще більше дають саме зброї, при тому зброї технологічної. Але те, що вони саму таку можливість почали розглядати, це для нас вже великий плюс. Де може обговорюватися це питання, так це на черговому засіданні в форматі «Рамштайн». Воно, до речі, відбудеться 19 березня. Контактна група з питань оборони України збереться у Німеччині. Це повідомили Радіо Свободи у прес-службі військово-повітряних сил США в Європі. Зазначається, що Ллойд Остін запросив на засідання міністрів оборони, а також старших військових посадових осіб. Вони обговорять війну на території України, а також проблему безпеки, з якими стикаються союзники і партнери США. Про що буде йти тут мова? Ну, фактично, що нового, пане Євгене, ми можемо почути? Якийсь політичний Рамштайн тепер, знаєте, такий. Ну, чесно кажучи, це буде певною мірою ювілейне засідання, 20-те, тобто я думаю, що ми якраз почуємо певні політичні заяви, і саме тому його хочуть зробити не онлайн, як попередні декілька, а зробити саме от зібрати людей наживо. Ну, і можливо ми побачимо певне саме перебирання лідерства. Бо так, закликає всіх на американську військову базу, всіх закликає Остін, міністр оборони США, і дійсно наш надійний союзник. Але це відбувається в умовах, коли абсолютно вже очевидно, видно, що Конгрес США до 19 березня не проголосує допомогу Україні. І далеко не очевидно, що взагалі колись він її проголосує. Це під великим питанням досі. І 50 на 50, грубо кажучи. Так от, в цій ситуації фактично позиція штатів виглядатиме, якщо чесно, не дуже переконливою. Коли вони всіх збирають, але самим їм нема чого предметного, ділового сказати, тому що їхні законодавці ще не визначились, що вони в цьому році нам даватимуть, що не даватимуть. От, і чи взагалі щось даватимуть. І в цій ситуації якраз, можливо, ми побачимо саме в новій ролі європейських лідерів, бо до цього все ж таки все вибудовувалось дуже чітко. Вашингтон задавав тон, при тому Вашингтон задавав тон в тому числі в тому, що нам давати, що нам не давати. Пригадуєте, дуже показова була історія з танками. Коли для того, щоб нам європейці почали давати леопарди, для цього Вашингтону довелось пообіцяти, що окей, ми їм дамо Абрамси. Тепер які у вас аргументи проти леопардів? Так от, цього разу, можливо, ми побачимо зміну ролей. Можливо, тепер навпаки вже саме європейці виступатимуть не в ролі тих, на кого, кого смикає, скажімо, головний союзник НАТО і каже, ну, от ми даємо перше, друге, третє, а ви де? Давайте приєднуйтесь, давайте докидайте. А можливо, ми побачимо того ж Макрона та Шольца якраз в новій для них ролі лідерів коаліції. В Вінницькій області також просто зараз лунає сигнал повітряної тривоги. Вінничани також будьте пильні, доєднується і червоніє далі мапа повітряних тривог. Будемо за цим спостерігати. Ще одна тема стосовно заяви Девіда Кемерона, які от ми зараз згадували про ці Тауруси, про нерішучість Шольца. Пропонується така історія, що можливо Тауруси можуть опинитися десь на території Великої Британії, натомість Велика Британія могла б якісь модифікації Storm Shadow передавати Україні. А ми знаємо, що серед тих модифікацій є й такі ракети, які мають дальність ураження 450 кілометрів.
Так, Тауруси 500-кілометрові, і це якраз їхня головна перевага. Ті модифікації Storm Shadow, вони ж скальпи, в залежності від того, хто дає, Франція чи Британія, це одна і та сама реальна ракета. Так от, ті модифікації скальпів і Storm Shadow, які ми поки що отримуємо, от, це 250 кілометрів. От, і можливо в обмін на 500-кілометрові Тауруси, які Шольц, здається, такі от не дасть нам, от щоб не сталося. Ну, хоча з іншого боку, як там, ніколи не кажи ніколи. Уявити собі ці заяви Макрона, які ми з вами тільки що обговорювали, ще кілька місяців тому теж було неможливо. Все міняється. Але от судячи з усього, Таурусах Шольц настільки вперся, що дійсно легше йому запропонувати обмін, що його Тауруси поїдуть в іншу країну, а та інша країна в даному разі це Британія, надасть нам щось більш-менш співставне по можливостях. Тауруси і Storm Shadow дещо відрізняються, ну, але краще так, ніж ніяк. Краще 450 кілометрів замість 500, аніж взагалі нічого. Так, це правда. Пане Євгене, ми вам вдячні за вашу аналітику. Євген Дикий, військовий аналітик, був з нами на прямому зв'язку.